армій Щойно провели в політбюро поділ фронтів, щоб ви виключно зайнялися Врангелем Ленін Сталіну. Десь біля апостолова, після знаменитого бою з кінотою генерала Бабієва. Чубенко їхав на червоній, як захід сонця тачанці, нового свого й найкращого кулеметника коваля Максима. Донбасівський полк, витримавши в складі цілої армії кількагодинний переможний бій з Білою гвардією, переслідував рухливого ворога, що ринувся до Дніпра. Чубенко Схудлий і тендітний після тифу, і вусатий Максим сиділи на тачанці в позах гордовитих і незалежних, позад їх заходило сонце. Чубенко тримав у руці ковану з заліза троянду, оцінював її оком середньовічного цехового майстра. Це було Чудо досконалості, натхнення і терпіння, ніжний витвір надзвичайного молотка, радість металу, що процвів і вицвів і збагнув крихке проростання живих клітин. І тобі скажу, командире, кожну пелюстку молотком кував. А вся троянда з одного шматка, і нічого тут не приварено чи злютовано, мов росла вона в мене з залізного зерна, з металевої прищепи. А родом я коваль і зброяр, на всю армію кулемети справляв, і світ пройшов наскрізь, як журавель. Оглянувся на полк, що гримів одною валкою. Бій був під шолоховим. Полк, поповнений після польського походу, знову розквітнув донбасівською славою, на тачанці стояв кулемет, удосконалений і пристріляний, слухняний і повороткий, вивірений, надійний Максим. Ти не повіриш, командире. Яка це тонка штука кувати троянду, щоб була вона ніжна й шершава, щоб на неї роса вночі падала, на чорну мою вічну троянду. Люблю я красиву й ажурну роботу, мені хочеться бути майстром на весь світ, і щоб життя навкруги було красиве та сонячне. І от на червоній тачанці їздимо. А раніше тачанка в мене була друга, по ній червоні яблука, зелені квіти, соняшники, де прийдеться. Ковалеві весь світ відкрито. А як він до того ще бив урядника у п'ятому році та підранив жандарма, як він співав марш марш вперед робочий народ і носив червоного прапора, то його мандрівну судьбу можна знати наперед, і я рушив у широкий світ Викувати троянду не кожний зуміє. І я щоразу повертався до цієї справи, як тільки траплялась хвилина. Коли я сидів у в'язниці перед довічним засланням, я все допитувався, чи хватить віку на моє заслання, і день ішов. І ніч ішла, і днів було без ліку. Я збагнув, що вік мій не довший за день. Усе життя своє я передумав за день, і ще багато залишалося дня на тюремну нудьгу. Та от трапився мені молодий смертник. Убив він пристава, його мали повісити. Ковалю, ковалю, каже він. Здригаючись усім своїм життям під навалою останніх мислей, не скувати нам ковалю, троянди. Вона росте ніжними ранками, п'ючи росу, а ми лягаємо, скривавлені її під ноги, ковалю, ковалю, якби ти вмів кувати троянду, бо вона помало росте, наша троянда. Революції. Я полюбив Артема, мого вчителя, і як соняшник завжди повертався до сонця, так я повертався до нього. Ми зустрілися в Донбасі торік, один одного впізнали. Пам'ятаєш, як ірландців перемогли на канаті? А перед нами свіже поле бою діло було на снігу. Ще трупи сходили парою на морозі. Прийшов час, сказав мені Артем, до останнього подиху будемо битися за нашу революцію. Чубенко подивився на годинника і дав наказ зупинитись. Промчала дорогою якась кінна частина, Донбасівці стали годувати коней, вогню не розпалювали, холод проймав до кісток. Земля замерзла, без снігу. Бійці танцювали коло підвід, грілися, пожежі навколо беззвучно займались одна по одній, в їхньому світлі, живому й мінливому, то беринала валка підвід Донбасівського полку, то зникала в морозній темряві. Чубенко взявся обходити полк. Минали години глупої ночі, далеко праворуч. Щось дуже горіло, освітлюючи рівну безконечну просторінь голого степу. Коваль своїми двома помічниками напоїли коней із степової криниці, дали вівса. Чорнобородий Сербін та другий ковалів помічник, вестянкуватий безвусий ляшок, спорили. Рушай. гукнув невгомовний Чубенко. Рушай. Донбасівська республіко. І от я почав далі оповідати коваль, коли тачанка рушила. З наказу Артема я повернувся до Гуляйполя. Я мав попрацювати біля Махна і зібрати людей. Махно привітався до мене, коли я сидів на ганку. Дивись, Максиме. Я знаю, чим ти дихаєш, сказав він мені, проходячи й помахуючи нагайкою. У Гуляйполі з ним була його батькова Чорна Сотня з кирюжею. Махно зібрав на майдані Великий Сход, казав промову. І несподівано ми встряли з ним у дискусію, відчувши, що натовп нас підтримує. Це був прекрасний мітинговий двобій, і всі бачили, що батько програє. Тоді Махно став мовчки слухати про грабунки, контрибуції, бочонки золота, тортури, розстріли, вбивства. Коли наш товариш закінчив обвинувальну промову, Махно осміхнувся якось лиховісно. Потім він зійшов з помосту, що його було спеціально вибудувано, пройшов крізь натовп. Усі враз розступилися перед ним. Він схопив мого товариша за руку і поволік за собою на трибуну. Малий на зріст, з баб'ячим обличчям, з довгим попівським волоссям Махно виглядав смішно, ведучи дебелого хлопця, що з ним дискутував. Натов принишк. Ми чекали, про що буде дискутувати Махно далі. Батько виліз на трибуну, тягнучи свого опонента, вони стояли перед натовпом. Тоді Махно мовчки вихопив револьвер і вистрілив у нашого товариша. Натовп одхитнувся від трибуни. Ми почали стріляти, але Махна на трибуні вже не було. І ми поспішили вискочити з натовпу, що раптом став до нас ворожий. Ми бігли гуляй полем, відстрілюючись. І гнані звідусіль засіли в хатині у товариша ляшка, хутко позакладали вікна, спровадили стару матір ляшкову до сусідів, замкнули двері, підперли їх, чим могли, розіклали під руками зброю і патрони. Підходь! Крикнув хтось із наших, Контора пише. І нас було одиннадцятеро. Я неохоче й вихвалятись, але наша контора писала справно. Бій тривав до ночі. Стріляти ми вміли, а відступати не було куди. Ми кидали гранати, і на нас кидали гранати, ми стріляли з кулемета. Який у нас був і на нас стріляли з кулеметів, робили все, щоб запалити нашу хату, а запалили хату сусіда? Був вітер весняний, рвучкий, він доносив часом запахи озиміни, іржання коней, кування зозулі. Сусідова хата горіла. Високе полум'я зносилося під небо, хату гасили, іскри полетіли на повітку й на клуню. Зайнялося ще одне подвір'я, нам не давали спочити, й на хвилину все боялися, що ми скористаємося з метушні і втечемо. Нас уже мало було живих. З одинадцяти стріляло п'ятеро та й ті, закривавлені від ран своїх і чужих, виснажені посліплі, глухі від вибухів. Ми знали, що життя наше от от скінчиться. Та ми бачили ті тисячі, які прийдуть нам на зміну і докінчать наше діло, завершать нашу боротьбу, вшанують нашу пам'ять. І нам легко було вмирати. Смертельний страх не рвав нам серця, мозок не гнітило порожньо прожите життя, ми жили гідно і вмирали мужньо. Нам обижалися всі, хто загинув за нашу революцію. Ми не знали, чи достойні ми стати хоч близько, до тих славних імен. Вітер повернув на нашу хату, і вона зайнялася. Махновці припинили стрілянину і чекали, що ми будемо вибігати на подвір'я. Ми теж не стріляли. Диму була повна хата, допікав вогонь, упав сволок, і тоді ми. Заспівали, стоячи в хаті, і співали, доки не повтрачали свідомості. Ми не змовлялись і співати. Хтось один почав, і ми зрозуміли, що пісня то останній подарунок, який дає нам життя. Гляшок і Сербін, які вислухали все оповідання, оглянулися на коваля. Ми співали. Вставай прокляттям заклейм'яний, сказав Сербін. Чубенко сидів, тримаючи в руці залізну троянду. Високо над ним миготів Альдебаран і все сузір'я, журавлиний ключ вічності. Потім дістав з кишені маленьку книжечку, розгорнув її під світлом навколишніх пожеж, трохи погортав і, складаючи слово до слова, прочитав записане його рукою. Революція є війна. Це единственная, законна, правомірна, справедлива, дійсно велика війна із всіх войн, які знає історія. Ось великі слова! Сказав Чубенко. Слова товариша Леніна. Старі металурги кажуть, продовжував Чубенко, що сталь зварити, як життя прожити. І важко, і страшно, і кінець трудний. Ми ж варимо не сталь, а революцію. І як безкрайньо треба нагріти піч, та якими треба бути майстрами, щоб мати топлення і вилити його в прекрасну форму, і стане тоді стальна держава, пролетарська фортеця. А нам, рядовим бійцям, треба любити майбутнє і віддавати йому життя. Нас трьох... Урятували з полум'я, сказав коваль. Мене ляшка і сербіна. Ми тоді пофарбували тачанку на червоний колір, щоб пізнавали махновці. Вони нас упізнають і на тім світі, похмуро сказав Сербін. Так ми їм собакам уїлися. Червона тачанка просувалася в складі Донбасівського полку до Дніпра. Полк виконував наказ армії. Здалеку повіяло вогкістю, недалеко була мета. На четверту годину ранку зупинилися на високому березі, дмухав холодний вітер. На задніпровській рівнині лежала каховка. Внизу коло води рухались частини шостої армії, сапери лагодили міст. Спасибі за компанію. Не бувайте здорові. Шубенко сів на коня, передав наказ усім зупинитися, від'їхати геть і став дивитися в бінокль. Перед ним за Дніпром була каховка. Досвідок жовтневого дня розпочинався похмурий в тумані, безконечна молочна рівнина простяглася до обрію, чи ледве яснів на сході. Це був славетний каховський плацдарм Червоної армії, місце завзятих серпневих боїв з корпусом генерала Слащова та кіннотою генерала Барабовича. Це був нездвигненний острівець в Таврійському степу, опертий на широкій води Дніпра, кілька ліній дротяних загороджень, окопи, опорні пункти. Легендарна Сибірська дивізія займала плацдарм. Кінні атаки генерала Барабовича розбивалися об дроти та мужність захисників плацдарму. Атаки корпусів генералів Слащова та Вітковського не могли роздушити цей Каховський горішок. На очах у Чубенка плацдарм ожив. У сірому туманному світанку загорівся бій. У сірому світанку по далекій рівнині зарухалося кілька черепах, і кожна стріляла з гармат та кулеметів. Танки, подумав Чубенко. За черепахами сунули хвилі піхоти, панцирники, земля відгукувалася на вибух важких гармат. Тисячі кулеметів наче шили кулями велетенські сталеві аркуші. Поодинокі постріли і навіть залпи бійців губилися в цьому землетрусі. Чубенко подумав про тих, що сиділи в окопах під зливою смерті, перед лютістю білої гвардії, проти танків постачальника Врангеля світового капіталізму. В окопах сиділи кізелівські гірники, уральські робітники, сибірські партизани. Переможці колчака. Вони ще не зустрічалися з танками. Вони не витримають такого штурму, сказав у голос Чубенко. Хотів би я бути з ними, вмирати поруч. Тим часом потроху світало. Білі розпочали нову атаку на плацдарм. Чубенко бачив, як Підтягалися резерви під захистом танків та панцерників і маленькі чоловічки вибігали їм назустріч окопів. вони бігли просто на танки, падали і знову бігли. Таких не злякаєш, прошепотів Чубенко, і його серце сповнилося великою радістю та ніжністю до бійців. Світало дужче й дужче. І тоді на небі з'явилися літаки. Чубенко нарахував їх сімнадцять. Вони летіли з півдня, розгорнулися для атаки і стали бомбити плацдарм. Було страшно дивитися, як уставали вгору вибухи їхніх бомб. Злість затрусила всього Чубенка. Було над його сили дивитися, як загибають друзі. Він висмикнув револьвер і вистрелив, не розуміючи сам, що робить. За мною. крикнув він. За мною. Так наче його загін одразу міг замахати крилами й перелетіти відстань до ворога. Донбасівський полк затримався коло переправи. Бійці принесли Чубенкові кожушка, та й після тифу кволий. Дніпро котив важкі сірі хвилі, понтонний міст піднімався й опускався під ногами, військові частини переправлялися на плацдарм, і нарешті дійшла черга і до Чубенка. Пізнім осіннім ранком, виконуючи наказ, зійшов він з полком на другий берег. Бій на плацдармі то затухав, то спалахував з вулканічною пристрастю, але був десь далеко. І взяти участь у битві Чубенкові не довелося. Плацдарм відбив усі атаки, захопив дванадцять танків та панцирників, розгромив ущент білий корпус. Це була Блискуча перемога. На полі бою залишились танки. Вони стояли мертві коло тіл своїх господарів, офіцерські трупи в чорних гімнастерках, на рукавах нашито білі черепи з білими кістками. Вишито літери, не «Ні бойся, нікого, кромі бога одного. Прочитав Чубенко. Танки стояли один коло одного. І навкруги них лежало багато трупів червоних бійців, що мужньо йшли на нерівний бій і перемогли. На свіжій озиміні, далеко від окопів, сидів білий офіцер. У нього по коліна одірвано обидві ноги. Йому ще встигли їх перев'язати. Але в панічному відступі скинули з повозки. Бенти на колінах набрякли кров'ю. Офіцер сидів, заплющивши очі, похитуючись, він був без пам'яті чи п'яний. Наш отець, широкий Дон, наша мать Росія, всюду нам відь путь вальон, всьо міста родные було чути. І ще Чубенко зустрів невеличкий кінний загін, який віз ховати свого командира. Це зовсім інша смерть, коли отак умерти. Сувора урочистість і сум бійців загону розхвилювали Чубенка, що не раз бачив смерть у вічі, і він приєднався до загону, який з голими шаблями супроводив свого командира. А командир лежав на тачанці і дивився в небо. Його голова похитувалась в такт ресорам. Він похитував головою, наче одно повторював, як же це я так дався смерті, товариші, як же це я так дався. І кучерявий чуб його колихав вітер. Над Перекопською рівниною летять гирилицями осінні хмари. Журавлі нескінченими ключами, холодна земля, степовий жовтень. Півсоттисячна біла армія барона Врангеля кидає в бій офіцерські бригади дроздівців, Корніловців, Марковців, підтягає резерви кубанців, донців, концентрує танки й бомбовози. А на неї націлилося п'ять армій Червоного Південного фронту. Осінь 1920 року гримить по степах горлянками важких гармат, тупоче сотнями тисяч кінських копит, гуркотить моторами танків та штурмової авіації, рухається арміями двох історичних епох. Коли говорити про Ватерло, сказав молодий генерал, я не бачу тут Наполеона Бонапарта. Він засміявся цей учорашній кубанський осавул, рудий і рябий, брутальний і дражливий. От він наш новий генералітет, подумав його співрозмовник, сивий генерал з йоржиком на голові. Але діло йде до ватерло, продовжував молодий. Червоних буде розбито й знищено. Розмовники сиділи в штабі. Молодий сьорбав коньяк, старий молоко. До речі, сказав старий, поставивши склянку, під ватерло ніякого бою й не було. Як не було? А історія. Перший бій був під Ліньї, де Наполеон вщент згромив пруське військо блюхера, а сам блюхер, старий рубака, чесний і мужній, хоч без усякої освіти генерал, упав у рейвоху з коня і його довго не могли знайти. Та в нього був за начальника штабу Гнейзенау, товариш Шарнгорста. Коли вам щось говорять ці імена. Молодий промовчав, злісно, сьорбнувши коньяку. І Гнейзенау, блискуча голова, подав правильний наказ про напрям відступу розбитого пруського війська, а Наполеон тим часом узявся до битви з англійським військом Берлінгтона коло гори святого Жана, переламав Берлінгтона. І готувався розметати як слід. Та тут наспіли Гнейзенау з блюхером, вже раз биті, і допомогли богині Перемоги перейти від Наполеона на інший бік. А Ватерло це назва села, де стояв штаб англійського Велінгтонівського війська року 1815-го. Червня 18-ГО В штабі запанувала пауза, в якій чути було далеку канонаду, іржання коней, квиління вітру. Військова операція, в якій ворожу силу знищують, це Канни, сказав старий генерал. Вам не доводилось цього вчити? Ваше превосходительство. Хватський рябий осавул в генеральських погонах почервонів від злості. Він подивився на старого і подумав, що міг би перерубати його, як лозину. Ми говоримо про задніпровську операцію, пробурчав він. Отже вам не пошкодить знати про Канни, поволі продовжував старий. Ті Канни, що про них писав, і відомий граф. Шліфен. У 216 році до нашої ери геніальний карфагенський полководець Ганнібал, маючи 50 тисяч війська, знищив під каннами 70-ти тисячну римську армію консула теренція Варрона. Переможна карфагенська кіннота на чолі з газдрубалом. Перемогла кінноту на правому крилі римського війська, промчала позад усього римського війська і розбила кіноту на лівому крилі римлян. Тоді, завдяки блискучому маневру Ганібала, римляни одразу змушені були відбиватися на чотири сторони, і карфагенське військо поклало на місці трупом майже всіх римлян. Такі. Канни. Так буде з каховкою, сказав молодий. У римлян канни, у червоних каховка. Генерал сивим Йоршиком похитав головою. Це смілива операція за Дніпром. Вона може мати успіх, але генералові бабілюбу треба добре стерегтися різних несподіванок, мовив він крізь зуби. Рябий Осавул знизав плечима. Генеральські погони його настовбурчились. Він знав, що на відстані голосу стоїть його бригада головорізів, яку він у рішучий момент поведе з резерву переслідувати розбитих червоних. Чи не думаєте ви, ваше превосходительство? сказав він, що наш третій корпус та кіннота генерала Бабієва пішла? За Дніпро лише для того, щоб повернутися назад. Старий генерал допив молоко, пройшовся, шкутильгаючи до дверей, повернув назад. Його дратувала задерикуватість цього мужлана. Добре, коли повернутися, буркнув генерал. Командувати Червоним фронтом призначено Фрунзе. Жорстко проказав далі старий. І я б не хотів, зупинився він, дивлячись у вікно. Я б не хотів, щоб це були погані звістки. Але до кімнати вбіг офіцер, і в нього не був вигляд доброго вісника. Кінець. крикнув він. Задніпровська операція провалилась. Під каховкою пропали всі танки. Сволочь! Він упав просто на стіл, і на губах у нього показалась піна. Рябий осавул генеральського звання миттю вискочив на двір, і звідти чути було його страшну лайку та безладну команду бригаді. Перекопська рівнина починається за Дніпром, голе, чорне безмежжя, без ріки. Без дерева, окремі села й хутори стоять рідко, неосяжні володіння фальсфейна оточують з усіх боків, мов море, утлі острови. Сонце осіннє недовговічне, рідко показується з за хмар, розкиданих як вінниче по небу, кінець жовтня морозний, хрустить суха й замерзла трава. Весни дитинства далеко в солоній імлі, на рожевих берегах, і чабанець Данило їде на коні землею свого дитинства. Він став уже чабаном, повним чабаном, правнуком Данила, сином Ригора. над ним осінь. І гіркувате осіннє повітря степу, ні жайбрунка в небі, ні чорногуза в траві, Ящірки поснули в землі, свіркунці позамерзали на смерть, і трави всі сухі. Сонце не гріє, тільки високо під хмарами летять останні птахи вірій. Осінь перед Данилом встає прадід. Загублений на цій рівнині, встають спогади дитинства. Топчу, топчу, ряст, шепотить він. Прадід згадувався лагідний і старий, древній голос лунав Данилові в усі тяжкі хвилини його юнацького життя, і тоді, де знаходилась сила й відвага, де народжувалась пісня, відзвуки волі трудящого роду. Данило оглядався навкруги, на бідний степ, наче вперше помітивши дитинство його. Він подумав, як він писатиме про це. У нього безліч мислей, про які треба розповісти людям. В його особі рід Турбаїв дістане слово на землі. Він напише історію свого роду. Як він ішов довгим столітнім шляхом і прийшов у революцію. Вже хай прадід не рушиться в землі, правнук запам'ятав його слова та батькові злидні, запам'ятав і напише. Це буде довга книга, і ніхто в ній не плакатиме, як не плакав Данило, батько його, дід та прадід ївши гіркий хліб, обробляючи землю на пана та на дуків, б'ючися голіруч і не знавши способу об'єднатися з іншими злидарями. Книга буде про чотири життя. І його буде четверте. Кожне життя починатиметься в книзі з однакового дитинства. Однакові, жайворонки співатимуть. Над чотирма, однакові трави шумітимуть під ногою. Молодий комісар їхав степом свого дитинства, повертався до полку товариша Шведа, що стояв десь серед голого степу на самому крайньому фланзі армії. Молодий комісар добився в штабі одежі й чобіт, і по них треба було послати загону розповів, як мерзнуть бійці, день і ніч стоячи на замерзлому степу, ні палива, ні захисту, ноги в ганчірках, холодний вітер. Швед обрав собі невеличкий розвалений хуторець, куди посилав на спочинок резерви. Коней у Шведа було мало, але він вважав себе кінною частиною, полком кавалерії. Він кричав Переведу в піхоту. І це була найдужча погроза. У штабі Данило не вперше пересвідчився, що полк вважають малорегулярним і не ставлять на відповідальні ділянки фронту, а шведа приніжно люблять. В штабі читалися його рапорти, де він гордо сповіщав, що його полк у складі 122 шабель готовий піти куди завгодно. Старий путіловець, нач штабу, лише усміхався, Партизанщина, казав він вибачливо й водночас лагідно. Шведові посилались запити про те, куди він після бою подів полонених врангелівців, але він відповів, що полонених у нього не було, немає і не буде. В битві за ідеал. Єдиного комісара. Він терпів біля себе Данила. І цьому доводилось день по дню переламувати шведів характер, щодня наражатися на опір командира. Яких тільки фантастичних проектів не придумував швед. Одного разу це був ні більш, ні менш як морський десант. Він хотів, нікого, звичайно, не попереджаючи. Посадити свій полк на рибальські шхуни й трамбаки, перепливти море і висісти вночі біля Севастополя. Підійти непомітно, заскочити й вирізати штаби, захопити самого Врангеля, коли вдасться, і потім зникнути в Кримських горах і там битися, доки підійдуть свої. Сам Ленін про це знатиме, говорив швед. Задумливо. Другим разом його проект знищення Врангеля мало не закінчився трагічно для нього самого. Вибравши час відсутності комісара, я тоді передав фальшивий виклик до штабу, пояснював потім Швед. Мені тебе жалко було брати з собою. Швед переодяг свій загін у форму врангелівського офіцерського полку. І рушив на фронт. Він вдало вибрав місце. Він уже лагодився розпочати рейдову операцію, як на нього налетіла червона кінна група. Червоні кінотники зіткнулися тут з таким фактом, коли врангелівські офіцери зовсім не прийняли бою, жахливо лаялися і здалися всі до одного. Данило їхав степом. І не міг позбутися думки, почутої в штабі, про невідомий загін, який з'явився в цих місцях. Він пробував співати, пустивши коня кроком, але співав недовго й без почуття. Вітер котив курай та перекоти поле. Коло дороги лежала коняка, вона зрідка підводила голову і немічно оглядала степ. За пів кілометра валялась. Патрон на двоколка без коліс. Данило раптом побачив, що земля зовсім збита копитами. Він поїхав по слідах, спостерігаючи ознаки швидкого і втомного маршу. Співати вже не починав. Сліди йшли в напрямку хутірця, бази шведа. Та ось показався здалеку й сам хуторець. Над ним кружляло гайвороння. Перше, що побачив молодий комісар, наблизившись до хутірця, був сам швед у червоному галіфе і босий. Він висів на зламаному снарядом дереві. Жодної живої душі навкруги. На подвір'ї розкидано папери, трупи двох вартових лежали коло з розрубаними головами, вітарець крутив на подвір'ї сміття й папірці. Сонце прорвалося крізь хмару, щоб освітити невелику картину, і серед тиші і смерті раптом заспівав десь на горищі півень. Гей, хто є! крикнув Данило, не чуючи свого голосу. Він зліз з коня, кинув повід, кінь пішов за ним. Хто є? гукав Данило, обходячи подвір'я, заглядаючи у вікна. Ніхто не озивався. Коло перекинутої кухні скоцюрбився зарубаний куховар. Він саме чистив картоплю, коли його застукала смерть, і чиститиме вічно. Коло повітки лежало на купі кілька червоноармійців. Повернувши за повітку, Данило мало не збив з ніг живу людину. Це був хлопчик-червоноармієць. Він сидів, притулившись до стіни, Побитої кулями, голова його трусилася, губи щось говорили і говорили беззвучно і безупинно. У горі кружляло гайвороння. Молодий комісар перев'язав хлопчика на поїв, дізнався, що білі їхали з червоним прапором. Швед повірив, що вони переодягнені свої, ніякого бою не було. Так загинув швед і партизани. Данило обняв якусь порубану шаблями вишню і відчув неймовірну гіркість, що не давало йому дихати. У голові промайнули всі болі дитинства, образи сиріцького приюту і штовхани в наймах, з очей полилися сльози. Вперше в житті Данило заплакав на цій землі свого дитинства. Перекопська рівнина Таврійський степ були полем великого бою перед Кримом. Дві епохи, зітхнувшися на рівному безмежі, зводили рахунки. Революційне військо, кероване великим полководцем. Взяло до своїх рук ініціативу. Добірна гвардія білих одягнена й озброєна з панцирниками, танками, авіацією, мусила вишукувати всіх засобів, щоб витримати концентрований удар. План передбачав оточення і знищення армії Врангеля в Таврії, не допускаючи її відходу в Крим. Шоста армія, відкинувши ворога, підійшла до перекопу, закрила шлях відступу врангелівцям. Легендарна перша кінна армія вийшла всією масою в глибокий тил основних сил Врангеля і закрила й другий шлях до Криму. Чонгар. Друга кінна армія, четверта й тринадцята. Продовжували виконувати деталі залізного удару. Врангель ринувся до Криму, рятуючись від Кан. Перший етап ліквідації Врангеля закінчено. Комбінованими діями всіх армій фронту завдання оточити й знищити головні сили ворога на північ і на північний схід від кримських горловин виконано блискуче. Ворог Зазнав величезних утрат, нами захоплено до 20 тисяч полонених, понад 100 гармат, безліч кулеметів, близько 100 паровозів і 2 тисячі вагонів та майже всі обози і величезні запаси постачання з десятками тисяч снарядів і мільйонами патронів. Командувач переглядав свій наказ військові фронту. Командувач був у шкіряній курці і білих валінках. Він сидів у штабі 4-ї армії. У нього довгі вуса, велике чоло, ясні спокійні очі. Це був справжній маршал революції. Керуючи п'ятьма арміями, він за місяць удалими маневрами і сміливими операціями розбив Врангеля. І тепер сам примчав на передові позиції для останнього штурму. Це був командувач, створений революцією, і він стояв на височині вимог військового мистецтва. Він ходив, ледь помітно шкутельгаючи, по невеличкій кімнаті штабу і слухав його приємне, просте обличчя, обличчя робітника. Було весь час спокійно задумливе, він наче заглибився в свої думки, закований у панцир відповідальності, відповідальність за життя кожного червоноармійця, цілого фронту, відповідальність за фронт перед партією, відповідальність перед новим людством землі, про яке він мріяв і на каторзі. І життя армії вставало перед ним в усіх дрібницях, які часто важливіші за недостачу патронів чи людей. Дуже мало фуражу, цілковита відсутність палива, звичайної води для пиття, морози десять градусів, брак теплої одежі і голе холодне небо замість покрівлі над головами. Командувач оглянув, як зміцнювалися берегові батареї, як готувалися позиції, як все жило наступним штурмом. Ніяких технічних засобів у війська не було. Вони не встигли прибути за бойовими частинами в темпі навального наступу. Бойові частини самі провадили потрібні роботи. В умовах пронизливого холоду, напівроздягнутій босі. Позбавлені можливості хоч де небудь перегрітися, поїсти гарячого. І жодних скарг на неймовірні умови роботи. Командувач не дивувався. Йому був зрозумілий героїзм і відданість його бійців. Він вимагав від них неможливого, і вони виконували неможливе. Валінок намуляв йому ногу. Він перевзувся, сівши на цинковий ящик з патронами. Холодний солоний вітер дмухав зі сходу. Підступи до перекопських та чонгарських позицій лежали на рівні місцевості, і самі позиції зміцнені всіма можливими способами. Врангелівські й французькі військові інженери накреслили й побудували цілу систему бетонних і земляних споруд. Позиції такі, що для успішної атаки відкритою силою, здавалося, не було ніяких шансів. На перекопських позиціях височів ще турецький вал старих часів і рів під ним, і коли скласти висоту валу та глибину рову, то виходила перепона на 30-40 метрів, Оплутана колючим дротом, захищена бетонними окопами, гарматами, бомбометами і кулеметами. Підтримувана гарматним вогнем ворожого флоту. Із штадиву 51 командувач рушив до перекопу. Було вже надвечір'я, сутінки й густий туман, за кілька кроків нічого не видно, безперервний гуркіт гармат. Прожектори з ворожого боку не вгавали й на хвилину, Близько у вогонь гарматних залпів. Резервні полки 51-ї дивізії готувалися до останнього штурму. Цілий день стояв густий туман, артилерія не могла стріляти, бійці штурмували позиції ворога майже без артилерійської підготовки. Командувач їхав північним берегом Сиваша. У район дороги потрапляли ворожі снаряди. Загорілися коло дороги скирта соломи. Під гарматним обстрілом. Командувач був цілком спокійний. Його командарми й камдиви знали випадки, коли він ходив в атаку разом із стрілецькими лавами. На дива 52 другої в штабі не було. Він ще минулої ночі разом з полками переправився через Сиваш, і з минулої ночі на Литовському півострові безперервно точиться бій. За цей час бійці нічого не їли, не було води. З півострова вихід у тил перекопським позиціям, що їх ніяк не могла взяти 51 перша дивізія, треба триматися на півострові, і треба за всяку ціну штурмувати перекопський вал. В дорозі пили чай. Коло прожекторів ніч була особливо темна. Сміялися, жартували. На 12 годину ночі. Командувач прибув до штабу 51-ї. Наждив із своїми полками також на Литовському півострові з минулої ночі. Неймовірної завзятості атака не вгавала там. Білі посилювали натиск, кинувши в контратаку найкращу свою Дроздовську дивізію з бронемашинами. За півгодини по прибутті командувача до штадиву. Стало відомо з лінії зв'язку, яка проходила через Сиваш, про підвищення рівня води, про затоплення бродів. Полки обох дивізій могли опинитися відрізані по той бік Сиваша. Командувач виявив у даних обставинах всю силу характеру і рішучість полководця. Царська каторга і заслання підточили його здоров'я, але загортували волю. До перемоги. Військовий талант його дорівнювався більшовицькій наполегливості. Він пам'ятав розмову із Сталіним, організатором і натхненником Південного фронту перемога сама не прийде, її треба здобути. І командувач видає наказ до негайного виконання атакувати в лоб турецький вал негайно і невідкладно, якою завгодно ціною. Мобілізувати мешканців ближчих сіл для запобіжних робіт по бродах, Кавдивізії й повстанській групі негайно сісти на коней і переходити Сиваш. Близько третьої години ночі прибула Кавдивізія. Командувач оглянув її і зараз таки вирядив до місця бою. Вода в Сиваші поступово прибувала. Броди псувалися, але переправа ще була можлива. Ще за годину з'явилися й повстанці. Їхній командир і начальник штабу прийшли до командувача. Вони зайшли обережно, мов чекаючи пастки. Хто знає, які в них були думки, коли вони запропонували свої послуги на Врангелівському фронті? Може, їм потрібні патрони або якась передишка. Може, чорні якісь плани спонукали Махна віддати. На допомогу Червоній армії свої полки на чолі з Каретниковим. Командувач фронту ще з Харкова зважив на все. Каретников вислухав терплячі пояснення командувача про причини негайної переправи через Сиваш. Він задумався, поглядаючи на легендарного командувача фронту. Це була не та людина, яку він чекав побачити. Тут не придурися і не візьмеш криком. Каретников мовчав. Його нач штабу, роздивлявся карту. Кіннота не пройде, сказав він. Ми, революційні повстанці України, заговорив Каретников, разом з вами битимемо Врангеля, але кіннота моря не перейде. Годину тому, спокійно відповів командувач, перейшла кавдивізія. Я чув, що революційні повстанці не захочуть відстати у виконанні свого обов'язку. Командувач був зовні спокійний і неквапливий, він не показував махновцям своєї нетерплячки. Він ставив питання так, що тільки свого доброго бажання може доручити їм честь перейти Сиваш і стати до бою. Він знав партизанські норови. Не натискав, хоч і мусив зважати і враховувати кожну хвилину. Каретников відкозиряв і вийшов. Командувачу відповіли, що махновці мають міцно зв'язані снопи соломи й очерету, приторочені до сідл. Вони добре знали умови переходу через Сиваш і тільки відтягали час, боячись якоїсь пастки. Каретников і начштабу кілька разів то приходили до командувача, то ніби йшли виконувати наказ, справа затяглася, Сиваш міг виповнитись водою і потрібна підмога не дійшла б до Литовського півострова. Я розцінюю вашу затримку, сказав нарешті командувач, як боягуство. Може, вам краще було б розійтись по домівках? Такий прямий удар приголомшив Каретникова. Він криво посміхнувся і тихо вийшов. Сів на коня, оперезав його нагаєм, загін помчав до Сиваша. Тоді прийшло повідомлення із штабдиву 51. Полки дивізії, підтримані з Литовського півострова, вночі взяли штурмом турецький вал. І переслідують ворога. Це не було закінчення завдання, бо попереду перетинали шлях до Криму міцні юшунські позиції, але падіння перекопу дозволяло дивізіям на Литовському півострові прилучитися до загального наступу армії. Командувач підписав наказ про дальший розвиток операції і тоді лише дозволив собі. Відпочити. Стомлена вкрай людина лягла на лежанку і почала розтирати хворе коліно. Була шоста година ранку, дев'ятого листопада. Зв'язківці почали передавати наказ. Підпис стояв Фрунзе. Дводенні бої. Під Юшунню завзяті й криваві. Але Юшунь було взято. І одночасно геройським штурмом, багнетною атакою 30-та дивізія перемогла під чонгаром. Навально й нестримно армії вдерлися до Криму. Івана Полубця, командира інтернаціонального загону, наздогнав його комісар Герт. Яка чудна тачанка, подивись, сказав герт. Мені нагадує того. Повітряного аса, що вифарбував свій літак на червоний колір. Коли він з'являвся на небі, це виглядало красиво, хоч і непрактично, проте певний елемент психологічного впливу був. Щось на манер тієї психічної атаки, котру ми мали на Сиваші», зауважив Половець, розглядаючи червону тачанку, яка проїздила поблизу. Тісно тут, як на ярмарку, сказав малий Сашко Половець, дивлячись праворуч і ліворуч. На чудній тачанці сиділо четверо. Попереду бородань та безвусий, біля кулемету довговусий дядько і молодий тендітний червоноармієць. Картина, засміявся герт. В'їзд переможців до останньої твердині барона Врангеля. Ззаду долинули якісь вигуки, скаженим галопом мчали верхівці, трохтіли тачанки, маялись строкаті килими на них, коні заквічені стрічками, килими звисають аж на колеса, рух, пишнота, опера. Як поспішають махновці, сказав половець, на Сиваші вони смирні були. Поставити б кулемети, відповів герт. Поспішають на грабунок. Махновці помітили червону тачанку, пізнали. Група верхівців відокремилася від загону і, не зменшуючи галопу, ринулась до тачанки. Блиснули в повітрі шаблі. На мить тачанка зникла в потоці верхівців. Потім вони розбіглися, як вовки, і помчали доганяти своїх. Все трапилось так блискавично, що половиць з гертом опам'яталися лише тоді, коли з тачанки випало двоє людей, і коні в тачанці почали кружляти, ніким не керовані. Пролунали безладні постріли, але махновці були вже далеко. Тачанку зупинили. лязь узявся Чубенко. На тачанці. Поник розрубаною головою на кулемет Коваль Максим. По другий бік сидів непошкоджений Данило, розгублено тримаючи в руці залізну троянду. Коваль ще тіпався, як конаючий птах, наблизились Половець з гертом. Твій? запитав половець, побачивши. Чубенкові очі. Чубенко одвернувся. Війна кінчається, сказав Герт. Сталь варитимеш, Чубенко, осміхнувся половець. Зоря Альдебаран для чогось сказав Чубенко. Журавлиний ключ вічності. І взяв у Данила троянду. У мозку Данила відбивалась картина Сонце, осінь, запах смерті, кінський піт, безконечна даль, радість перемоги, Сталевар Чубенко з трояндою в руці, На воротях Криму.